До Олексія Кучера Харківську область очолювала Юлія Світлична. Про підсумки її роботи у регіоні у наступному матеріалі. Юлія Світлична очолювала Харківську облдержадміністрацію впродовж 3 років. Її призначили за результатами відкритого конкурсу, що проводився в онлайн-режимі. За рейтингом аналітичного порталу «Слово і діло» рівень виконання обіцянок сягнув 92%. Це найвищий показник в Україні. Згідно з результатами урядового моніторингу, макроекономічні дані в Харківській області найкращі в країні. За 3 роки були реалізовані проекти, за які ніхто не брався десятиріччями. Відновлено головні автомагістралі, відкрито обласну філармонію, відремонтовані всі обласні лікарні та більшість районних. Відкрито майже 70 нових дитячих садочків. Уперше за часи незалежності зведено нову школу. Розпочато будівництво онкоцентру. Звели 5 спортивних комплексів та 43 стадіони. У регіон повернулися авіаперевізники, і нині з аеропорту Харкова здійснюється майже 20 прямих рейсів в інші країни світу. Юлія Світлична завоювала авторитет і в міжнародних партнерів. За 3 роки область відвідали понад 700 іноземних делегацій та майже 200 повноважних послів. Світлична є віце-президентом Палати регіонів Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. На цю посаду її обирали двічі.